Я до сих пір не знаю, що я роблю. Навіщо я записую цей ролик? Але він мені необхідний як воздух. Придеться розказувати заново. Я вже давно хотіла записати подобний ролик. Це відео присвячене для тих, хто бореться з депресією. У мене не констатована депресія, я не ходила до психологів. До там психіатрів, оце всього я не ходила, оскільки, не знаю, в мене, напевно, в сім'ї так заведено, що не можна винутися зі зби. Вам страшним в депресії – це коли ти втрачаєш сенс життя і коли в тебе є схильність до самогубства. Це таке саме страшне для мене. Мені завжди є про що поговорити. Я людина комунікабельна, по мені, блядь, не скажеш. Ну, я страдаю. Років 7. Я коли просила помощі, мені було років 15, я була зразу після школи. Звиніть, блядь, треба випити. Мене булили в школі. Це страшні були для мене года. З 1 по 9 клас надо мною здівалося велике кількість людей. І ви знаєте, я... Як уже педагог, вже людина, яка така поважна, бо вчителі це вважаємо професія, блядь. Коли у нас було таке якесь завданнячко з психології, чи я вже не пам'ятаю з чого, нам треба було розібрати людей. І я цапала всіх своїх кривдників, які надо мною знущалися. І ви знаєте, достойних кандидатів немає, і я це розумію вже. Але, вчитуючи той факт, що я 7 років гракую з цього состояння самостійно, так як в мене не тільки, я не можу сказати, що я там психолог від Бога, я просто сама для себе, я вчила, мені подобається ця наука. Ну, я так дивилася, вчила, ти хоч вийти, виходь нахер. Сказати, що я не знаю, я не взірець. Людини, на яку треба рівнятися. Хотілося, щоб все-таки на мене споглядали люди і думали, господи, яка ж вона, блядь, сильна, як вона це все видержує. Це, мабуть, відкровенний розговор. Бі аудиторію, яку я буду вести по правильному шляху, не по такому, яким я йшла. Бо це такі страхи, блядь, що це капець. Є два типи людей, які притворяються. А є люди, яким дійсно хреново. От я, мабуть, можу до того другого списка, бо мене недавно спиталися, чи ти притворяєшся, чи що ти хочеш, уваги, блядь. А я тако сталася і задумалась, блядь, а нахуя оце все, блядь. Мені дійсно морально погано. Я в ці періоди, коли в мене оце ця хуйня, я становлюсь дуже ранімою. Мені настільки важко, блядь, що це просто не передається. Що воно взагалі таке? Це ваше падіння, взльоти. Я в взльоті відчуваю себе прям всемогущим. Це смахує на біполярку. Мені ще вчора відео попалося, дівчата, що там люди щось там розказують, що це біполярне розстройство. Я не хочу, блядь, це вірити. Біполярне розстройство – це прям капець уже, я читаю, це вже всю гайки. Ну, блядь, мені кажеться, життя... Ідеальним не буває. Всі будуть зльоти, падіння, депресія, оце така апатійне состояння. Я завжди вважаю, що це нормально. Всі мене без гріха, блядь. Ну це те, що я не хочу обратися до психолога. Реально рішити цю проблему. Я вважаю, що тим, чим більше вона буде копатися в мені, тим хуже буде робитися мені. У мене був вже сеанс терапії з Катією. Таке, я вам сказала, зридала взахлю, в мене тут комок стоїть, я не можу нічого сказати. Мені себе безумовно жалко, тому що, дівчата, всім себе должно бути жалко. Я мав ці моменти, в ці періоди, блядь, моєї клятої житті, я просто реально становлюсь такою, блядь, мені слово не скажеш, тому що мене це ранить. І я не можу з цим раду дати, розумієте? І через це, можливо, я так. Давайте наступне галуздя. Self-harm. Больно.
страшно і обідно. Реально, я теж цим займаюся, чи займалася, чи займаюся, я вже не хочу говорити містомініці. Я вам просто говорю так, що мозок в цей період відключається. Але я навчилася це контролювати. Типа, що треба просто думати в цей момент, ну, треба на чомусь сконцентруватися. В тебе сльози на очах. Я просто пам'ятаю це состояние. Ти концентруєшся на якомусь предметі, і ти забуваєш, що ти хочеш зробити. Це реально дійствує. Це реально дійствена методика. У мене так було. Я починаю задавати собі в голові тупі питання, на них відповідати. Понімаєте? До чого я розказую? Перший раз, коли мамка засікла з цим, мамі моїй було обідно, що її дитина займається це чорта чим, блядь. Бо ти якби не можеш це встановити, тобі вже треба якийсь психолог, врач, не знаю, лікар який-небудь, щоб він встановив тобі це прокляття. Бо ти сам схаменитися не можеш. Ну я якось навчилася контролювати, і до якогось времени це було контролюємо. Я пам'ятаю той день, коли я жорстко провтикалася для себе і зробила це здовго, але такою жорстокістю, що мені просто страшно від себе. Я мала, ну, мені є скоплена агресія. Я, якщо агресую, то це просто. Я пам'ятаю себе літо, я була дуже жорстка людина. Я була дуже жорстка, і я цю агресію виливала в людей. Мені стидно. Сразу скажу, сразу. Тяготить, просто тяготить. Немає слов. Мені хочеться просто звернутися клубком і десь іщезнути. Мене ніхто не трогав. Я втратила двох людей, які для мене були важливі. Зараз цих людей просто немає в моєму житті. На мене начихали, блядь. Впевнена, що багато людей, які мене дивляться, тримаються за мене як за поплавок, оскільки я несу якийсь вклад в це життя кожному. Я, в принципі, досягла своєї головної цілі в житті. Просто мене ще страх від того, що якщо я досягну свою мрію, в мене пропаде сенс життя. Ну, блядь, чисто. Купили ви машину, а смисл життя пропав. Ну, звісно, ви мені скажете. Найдеться нова ціль. Де її, блядь, шукати? Така темнота. Мене ще й тошнить. Господи, переполонена, мать. Мать дала газу. Хочу сказати ось що. Якщо у вас є проблеми, ідіть до психолога. Якщо у вас немає проблем, немає туди чого йти. Я просто людина вже, яка... Мені здається, що мені вже нічого не врятує. У мене пряма дорога в петлю. І це страшно. Якщо з'являються такі думки, то вже це якась біда. Але ж у мене ж кліч бойовий не зламна, то, напевно, я вже і не зламаюся. Як говориться, ви за мене держитесь, а я за вас держуся. Я, звісно, не завжди буваю в резусі, допомагати людям і говорити якісь умні фрази. Але, господи, ці діти, вони мене доведуть. Але, напевно, самою головною фразою для вас є це тримайтеся за себе. Тримайте за людей, оскільки ці люди в більшості із випадків, по моєму плачевному досвіді, вони нічого хорошого не приводять. Я не знаю, в мене примість тошноти і плача, і я не знаю, що мені робити першим. Ох, бля. Я настільки питалася зробити душевний влог, що до сих пор люди вважають, що я на якій-то темі хайпую. Мені дуже обідно, що колективна думка по поводу блогерів. О. Я не знаю, я розумію, що многі хочуть там хайпануть, зробити яке-то шоу. Даже є чилік з мого города, господі, я вже стидаюсь про нього, говорить чесно.
Я не питаюсь вам зробити шоу. Я не питаюсь зробити те, що за грані реальності і фантастики. Я питаюсь зняти те, що може зняти кожний, і розказати, отак сісти, поговорити, як нормальні люди. Я, напевно, вже давно хочу зробити подкаст-терапію. Але, якщо чесно, мені себе треба лічити, а не людей. Цитата. Хвата спасати других людей. Вони, в принципі, змузі себе саму врятують. Ні, ну якщо вже людина прям просить, ну то, пожалуйста, да. Я знаю, напевно, після школи в мене розділили життя на до і після, тому що в коледжі до мене относилося, слава Богу, нормально, а в школі об мене витирали ноги. І це дало, наверное, какую-то тріщину. Тому мені розговору по душам буде достатньо. Декілька желательно. Щоб просто хтось просто забрав мій біль, я не можу. У мене є просто декілька історій, які мене просто бентежать. І я вже як вчитель саналізувала ці приколи. Зробила висновки. В принципі, ці люди взагалі зараз вони нічого не добились. Ну, в принципі, як я, але в мене хоча б аудиторія є. Ну, це якась, хоч якась побіда. Просто говорить, що ай да молодець, блядь, я в 20 год, в мене буде це. Ой, Боже, Господи, може ти цього не казав. Тиною, зажатою, я собі в наушниках, нікого, блядь, не трогаю. Мене вічно чіпали всякі такі особи, які вважали, що вони вище мене. Що вони можуть собі дозволити обращатися зі мною, як, не знаю, блядь, з якоюсь ганчіркою просто. Ми всі люди, ми однакові, блядь. У мене, вибачте, валина, в тебе валина. В тебе не таке, ну трошки слоник. Блядь, Господі, за що, блядь? Я не можу цього поняти. Я вертаюсь в прошле, я питаюся поняти, в чому я копаюся в цьому, тому що мені треба знати причину, блядь. А я навіть згадати причини не можу. Я 2 тижні назад прийшла в школу. Ще... Тобто, виходить, я прийшла в школу, через 2 тижні це почалося. Чого? Яка причина? З 1-го по 4-й клас були, ладно, вже там, блядь, трошки вчителька була дурнувата, і плюс, ну, діти малі, блядь, ну, вже, ну, таке вже, це вже понятно, і то їм не дає ніхто права таке робити, блядь. Я пам'ятаю, в мене був случай в школі, мене чувак облив чернилом, ми писали, що чернильними ручками, він мене облив чернилом, і я пам'ятаю, я обдумала цю ситуацію. І вирішила облити його ж так само, бо він мені запачкав нову блузку, мені мама купила. В цьому возрасті ти аналізуєш і ти думаєш, блядь, та це хуйня, це все повніша, просто. Це, ну, це якась класова нерівність, ти мене питаєшся нижче поставити, Господі, да я щас би його, він би мене плакав би, серйозно, я мужчин. Я не можу сказати, що я жу ненавісниця. Я некоторих мужчин вважаю. Но некоторих мені хочеться таку взяти під сраку, блядь, таку задрати хвоста і отаку ногою тою двинути. Серйозно, він би в мене літав би. От цвіточки, типу, що мене там, оце один раз хуярнув, показує відпущення, да, типу. І це я зробила цей самоаналіз, мені стало легше. Я не знаю, це треба на педагога йти, щоб це зробити, і щоб тобі стало легше відпустити це все, не знаю. Але... Дивлячись ще другі ситуації, напевно, саме страшне, це коли ви переходите на підлітковий вік, оце хочеться виїбнутися, що ли, я не знаю. Но в мене якось такого не було, чого я засуджую цих підлітків, тому що я сама такою не була. Я в 14 років, у мене другі були мислі, в мене не було желання, блядь, піти покурити за гаражами і вибухнути, блядь, да? Типа, я почала курити в 15 років. Мені кажеться, це саме хуйовий возраст, блядь, коли навіть можна було курити. Спасибо, блядь, моєму колишньому, я досі кинуть, блядь, не можу. В общем, була така ситуація принизлива для мене. У мене був хлопчик, з яким я общалася, блядь. Ця людина, я не побоюсь цього слова, в нього, він всіх дівчат пугав дядько його, типа, якийсь там поліціонер, блядь, і так далі. Коротше, я не знаю, він... Вибач, йобаний був чи не йобаний. Ну він, коротше, ситуація була така. У мене було день народження, я проголосила 2 подруг. І одна з цих подруг, вона відмовилась після мого дня народження зі мною спілкуватися. Причини я не могла зізнатися. Але після цього моє, ну, в мене був ахуй.
У мене після дня рождення завжди канікули. 18 березня там канікули йдуть, да? Весені, типу. І після цього вона розповіла пів школи, блядь, що я їбалась з цим чуваком, якого, блядь, типу, дядько поліціонер. Через год він умер. Гадайте, чиїх рук діло. Я тут не при чому. Просто він пугав, і він сказав, що ми поїбалися. Пу, блядь, і, типу... Але на самом деле я йому, ну, вибачте, я не давала, мені було 15 років, в мене не було в голові оцього гуляй поле, блядь. Те, що він мені сказав, те, що він зараз пиздів в цій школі, у мене, напевно, у нього нічого в житті не помінялося, у мене, блядь, помінялося. Для мене це був стид і срам, що про мене говорять такі фрази, і з мене сміється півшколи, і, напевно, це воно повліяло на те, що в мене була перша спроба суїцида. Ну, знаєте, що мене остановило? Думки моєї матері, коли вона прийде. Я розпанахана, блядь, в ванні, але цих мислей не було. Я прийшла в школу, нічого не бувала, роз'їбала, блядь, усіх. Бо це було, пам'ятаю, на уроці фізкультури. Засміяли, обсміяли, все, похуй. Прийшли далі. Поїхали далі, що воно буде далі, да? В 9 класі... Таких знаменательних событий не було, у мене появились три подружки, ми з ними общалися, і причому одна із них мене стібала, блядь, за мої відео на ютубі. Не будемо говорити далі, да? 9 клас. Перед закінченням 9 класу я вже мріяла поступити в педагогічний коледж, це прям мечта була всього дитинства. Мій однокласник, який мене, я не знаю, він мене просто до істерик доводив. Це людина, яку я просто готова, я не знаю, я її готова вбити, блядь, за всі травми, які в мене були. Я пам'ятаю, ми з ним зустрілися вже через якесь время. Я кажу, ти що, дурочка, що ти держиш обіду? Блядь, це мені чувак не винесло такі травми, блядь, що ти мене так травив, блядь, що в мене очі на лоба лізли, блядь. Мене лупашив, блядь, це нормально? Коли почалася війна на сході, він мене влупив так, що, блядь, в мене слов не було, в мене дзвеніло в ушах. Мене стібали за те, що я спілкувалася з росіянами. У мене єдиний був путь общення з людьми, це тільки росіяни, тому що вони мене єдині понімали. І в мене був колись друг, боже, я не буду за це розказувати, дуже болізненна тема, сорі. Коротше, і оце 9 клас, і я пам'ятаю, йому не дала списати, і він мене уїбашив. І це було, блядь, так больно, блядь. Отуто, у мене тут-то сочилась кров, блядь. І я пам'ятаю, я пішла... Дзвонить цьому парню, у мене парень був, блядь. Вони нахуй приїхали з Фаста, вони його чуть не вбили там, блядь. Він просто утік, блядь, через задній ход, блядь, на таксі уїхав. З циклоти, блядь. Доповнення до цього фрагмента роліка, оскільки це до сих пор є проблемою глобальною, оскільки вчителі, вони бачать те, що дітей травлять, це відбувається на їхніх очах, і вони нічого не роблять. У мене був такий случай ще з цим же ж хлопчиком, який при ній вдарив мене циркулем по руці, і в мене залишився, до речі, шрам. Ось шрам, я не знаю, чи його видно. Отака от маленька така пупирочка. Він мене вдарив, і просто була перед цим фраза, що якщо він тебе вдарить ще раз, і я побачу це на власні очі, я буду приймати міри. І я отримала це пошкодження, я підходжу до неї і кажу, у мене рука, в мене травма, кажу, все, він мене вдарив. І вона мені каже, я цього не бачила. І я в 7 класі зрозуміла, що розмовляти з цими людьми нереально. Тому що, ви уявляєте, як почалася ця вся мітушня з війною на сході, мене при вчительці, вчителька заходить в клас, мене вдаряють по голові, і вчителька 0 на масу, 2 на траса. Тому... Я кажу, це треба йти вище. Вчителі, вони не то, що зайобані, вони блядь, вони не бачать цього, і вони не хочуть цього бачити, тому що це розбори, це вічно треба якісь другі оперативні служби підключати. Це треба кричати, а вони не хочуть свою школу позорити. І дарма ви паскудите своє ім'я, потім у вас буде тягар від того, що ця дитина повісилася, або вскрила вени, або ще щось зробила. Зрозумійте це нарешті, що ви позорите себе. Ви будете це носити в себе в серці і в душі, блядь. Схаменіться. Тим часом у нас новий глядач, якого я буду розказувати. Ой, друга банка, це страшно. Поїхали далі.
І мені кажеться, він навіть не з'явився, по-моєму, на випуск з своєї школи. Для мене чертовськи була радість, що він не з'явився. І благодаря моєму коледжу я, напевно, стала вже такою, яка я є. І коли я почала займатися тіктоком, ці люди мене підтримали. Я просто вдячна їм за те, що вони дали мені такий поштовх і що я відчула себе по-справжньому ціною в цьому житті. Я мамі оці всі события тільки розказала після закінчування другого курсу. На це наштовхнули, опять же, одногрупники, що мені треба розказати цю історію. Я пам'ятаю, сходила на манікюр, розказала сначала манікюрщиці, блядь, всю цю історію страшну. Бо я багато що упустила, я не хочу це обговорювати. Все, я прийшла, мамі розказала. Саме важна, навірно, критерія в тому, що треба розказувати зразу. Щоб був план до якихось дій, оскільки батьки, вони краще, согласіться, вони краще зображають, що робити зі ситуації. Чи керівник, чи, блядь, клас змінить, чи щось робить. Причину вони зможуть знайти. Вони зможуть допомогти вам елементарно, тому що ви прийдете, мама, блядь, мене обіжають, ну, блядь, ну, люба мати, я думаю, вона буде говорити, блядь, давай я тобі допоможу, чим зможу, блядь. Бо в мене було так, він мене дергає за косу, блядь. Я зараз прийду, я його роз'їбу. Перший по четвертий клас роз'їбала, далі вже не потягнула, тому що в мене мій головний обідчик, в нього батько був алкоголь, був чувак, і з ним вже договоритися було нереально просто. Але просто якщо б моя мати пішла далі, то ця б ситуація набула розголосу. І я вас прошу, я вас просто закликаю, блядь, якщо вас булять, травлять, блядь, отак як мене, блядь, підіть, скажіть і йдіть, обращайтесь до психолога, тому що, блядь, дівчата, це бавка на все життя, це рана відкрита, яку ти солиш кожен раз, і кожен раз ти плачеш від неї. Моя ситуація. В чому прикол, да? Я коли проходила вже практику в цій же школі, що у мене були, я прийшла і везде були плакати. Нєт булінгу! Нєт, блядь, всьому! Йоти ви, блядь, просто, ви, блядь, мразі кончені. Надо було, блядь, це раніше кричати, блядь, щоб вас прикосило всі. Гімназії, блядь, якщо хтось мене оттуда бачить, блядь, не знаю, кричіть, якщо у вас, блядь, є проблеми. Господова, блядь, дівчата, вона навіть, блядь, і сном, і духом, вона не знала, блядь, що така ситуація робиться, блядь. Не можна мовчати і замовчувати, блядь. Ви розумієте, ви, блядь, тим самим ви підштовхуєте кривдників на те, щоб вони безкарні, блядь. Не можна так робити. Ну, в общем, до чого я розказую? Оце ці всякі хуйні, оці нет булінга, це все херня, блядь. У мене був, не в мене в класі, просто був хлопчик, якого я вела заняття, в нього було родіме п'ятно на пів голови, блядь. Його булили, обзивали обізяною, блядь. Суки, я їм голови подарувала, просто, блядь. Це просто мразі, блядь. Мати розбирається, вони, блядь, не чують, другий клас, блядь, вони наче щукнуті на голову. Це якісь фан-факти, блядь, просто здівався, навіть дівчата, блядь. Боже, які ви мразоти, блядь. Про тому, що вони зробили з мене, блядь, людину. Я дійсно, я вийшла, я була добрим, в мене бабушка завжди каже, що в мене добре серце, блядь. І вони з мене не зробили, блядь, чорта просто. Вони не зробили з мене його чорта. В мене дуже серце добре, і я за кого хочеш заступлюся, в мене все время такі ситуації, в мене на очі попадається, що хлопчик здівається на дівчину, я просто представляю, як це було зі мною зі сторони. В школі вже, як я проводила ту практику, я зайшла в туалет, в руки помити чи покурити, я вже не пам'ятаю, що, блядь. І залітає така дівчина возрастом такою, як я була, вона така зашугана, вона отак трусилася. І я її, блядь, і вона таку мені в об'яття впала, чужої тьоті. Для неї я була тьотя. А там над цим стояли, блядь, її однокласники, вони що ржали з нею, я не можу зрозуміти, чого у нас таке. Чого? Іменно хлопці, дівчат принижують, блядь. Я просто зробила ці самоаналізи, і я просто вже рішила для себе шиншила, що, блядь, просто він кончений, блядь. У нього була ситуація, його пиздили вдома, і він треба було на комусь зриватися. І він цю жертву вибрав мене. Бо я, ну, я нікому не скажу, я в наушниках ходжу вічно, в мене коса чолка була. Я пам'ятаю, як у мене вийшло вирішити питання з моєю
просто людину з інтернету, яка мені написала, що в мене ситуація плачевна, блядь, в класі мене сібуть. І ми вирішили цю проблему, слава Богу, внедрилися батьки, тому що там ситуація була запущеного формату, блядь. І до чого я веду, да, з цих сторон? Але, ви знаєте, оці голоса, оце хіхікання, воно, навірно, мене привело до того, що я маю зараз. Я не скорена, я не зламна. І, напевно, ті, хто змовчували булінг в школі, мені кажеться, вони стали сильнішими. Це така школа життя, що його булінг для мене це і момент, як якої-то гордості, що я це пройшла. Ну, мене в основному, в мене таке двояке чувство, да, типа двойні стандарти, що і вроді би і хорошо, блядь, і вроді би піздецьки хуйово. Тоді що б мене б ждало б далі? Мені здається, що 90% людей проходило булінг, а 10 із них були такими, що стібали. Що ви відчували на своєму місці, коли ви стібете другу людину? Коли дізналась про мій ютуб-канал, це прям було таке місце, де я могла тільки самовиразитися самостійно. Це прям було мій дом, моя крепость, моя фортеця. Я просто там знімала розмовні відео, показувала там всякі штуки. Я вже не пам'ятаю, оскільки я його удалила, не можу нічого подивитися. Я оце висказувалася, робила ці обзори, блядь. І я пам'ятаю, моя колишня однокласниця якось дізналася про це, виставила це в ВКонтакті. Вона виставила одне з моїх роликів, типу, що я таке дерьмо, блядь, що ось воно, блядь, Лерині відео, типа, що я таке гамно, що я говорити не вмію, я не знімати нічого не вмію. І блядь, господі, щоб ви знали, як воно мені важко дається, блядь. Треба розказувати, бо може вивільниться, вийде нахер. Боже. Нальєм. Погнали. І оце вона мені написала такі обідні слова, прокоментувала там чоловік 10, наверное, блядь. Я просто зробила, короче, ВКонтакті групу Антілера Чорнобиль 2016. І виставляли мої зуродовані фотки, типу, що я там в наушниках таке, типу. Просто в домашній піжамі, в мене ж така зоряна ніч була. Я все пам'ятаю, що ви, блядь, зробили. І я вважаю, що таке должно каратися, блядь, законом. Те, що ви робили, блядь. А собі нічого не бувало, пам'ятаю, це була неділя. Собі сижу, блядь, получаю, нахуй, сообщення. Уліт, нахуй. Улітіли в край, що я, блядь, хуйня, що вона знімає. Боже, яка ти кончена, да? Ну і я написала, пам'ятаю, в той день однокласниці. Кстати, я про неї нормальні думки. Вона зі мною вчилась в коледжі. Золота дитина, привіт. Золота дитина робить, блядь, вообще. Я помню, я просила, на колінах стояла матері, говорю, що я не піду в школу. І я не могла назвати причини, я не хотіла мамку розстраювати. Для мене це реально було, це було так принизливо, блядь. Але зараз, знаєте, я викладаю, блядь, таке на голові в мене, я викладаю ці шутки. І я помню, мене взнало два моїх однокласника, і думаю, господі, у, в чашечку, попийте, блядь. Фу, це так було. Я просила матір сказала ні. Я пішла в ту школу. Наверное, мені треба було пройти цей ад. Жести, блядь. В общем, я пішла в школу. Я помню, я заходжу в клас. Вони включають відео на всю катушку. І сміються, блядь, з того, що я розказую там ото. Називаючи мене заїкою, що я хуйня, що я говорити не вмію, що мої шутки не смішні, що я така фігова, блядь, актриса. Кончені, блядь, ненормальні люди. Калеці! В общем, я помню, ржав ще більше один мужчина. Я, кстати, недавно бачила Коломака, це жесть. Я все найбільше. І в мене
час уже так в голові промикнає, а що, блядь, ти міг зробити, да? Вони ніяк не самовиражались, вони тупіли в тій школі, вони максимум могли плюватися з ручки. Я виходила зі своєї зони комфортно, я знімала відео, у мене були реально підписники, які нравилася моя творчість, те, що я, блядь, знімала. І от що саме більше я жалію, що я тоді закинула Ютуб і перестала розвиватися, я удалила нахуй той канал. Бо вони мене засміяли до такої степені, що в мене така трясучка, блядь, була. Все. І після цього я закинула цю творчість, і я не могла до неї повернутися ще аж до, блядь, 19-го года. Я в 20-му почала щось знімати. До такої степені вони мене загнали. Ну, знаєте що, я вам скажу, це був хороший, блядь, поштовх. Я благодарна їм за це. Це був хороший поштовх. Я прийшла в той день після школи, взяла зошит і написала план. Да. Я написала план дій своїх на те, коли я зрію і почну займатися цим. Я, блядь, чого й близька мені моя 12-річна версія, оскільки тоді у мене вже були такі мислі, блядь, що я буду блогером, я буду, блядь, я буду. Все, хоч би мене клину, блядь. Да, вони мене зламали, да, вони мене розтоптали, вони мене принизили, блядь. Але я все одно ним стану, коли я наберуся сил, щоб видержати весь хейт і видержати то, що люди пишуть. Навіть хороше, погане, похуй. На мене хейт ніяк не впливає. На мене впливають тільки чинники, які там щось там близькі для мене люди. Вони, ну, на мене впливає. Тому я збавилася від всіх подразників, і я зараз одна. Я... Признаюся вам чесно, я предугадала, що буде така платформа. Я не знаю, Бог послав мені в голову щось. Я предугадала, що буде така платформа, на якій можна буде... Воно, вроді би, кепсько, дівчата, але правда в тому, що воно мене навчило чомусь. Мене навчило в цей булінг бути людиною, яка повинна бути утка, сталева. Як Євровідіння 23-й год, я сьогодні буду дивитися, так? Да? Треба бути сталевою, треба мати залізні яйця, блядь, треба мати силу волі, блядь. Якщо тобі щось кажуть, пішов нахуй, блядь. Треба мати отакі от яйця, блядь. Тому подотужимо, да? То, що ми маємо. Мене пиздили, мене уніжали, блядь, мене нахуй ні в що не ставили, да? Що з мене це зробило, блядь? Людина, яка може за себе постояти, має чіткі кордони, да? Слідуючий подкаст буде про кордони, блядь, і про нахуй секс-терапію, дівчат. Якщо мене хтось обідить, в пуля в лоб, так куля в лоб, да? Другий момент. Я стала себе поважати, тому що я раніше себе ставила ні в що, і, типу, така нестабільна самооцінка. Але зараз, дівчата, я себе люблю. Я поправлюсь на 10 кілограм, я, блядь, себе цілую в дзеркало. Мене хуювали за мою внешність, пішли нахер. Третій момент. Я не здалася, я стала незламною, я стала сильною, блядь. Оцей, отакий ви трьохпунктний, можете більше ставити пунктів того, що ви стали кращими за що того, що вони вас хуйовали. Але, якщо ви зараз потерпаєте від булінгу, ви не знаєте, що вам робити, обращайтесь до батьків, обращайтеся всі служби. Тому що це така хуйня, що вона буде тягнутися стільки, скільки воно буде безкарним. Беремося за голову, беремося за все і просто, блядь, їбашим еті. Блядь, я вам сказала, все, немає совіші. Я до сих пор удивляюся тому, що я це розказую. Я ділюся цю інформацією. Я просто думала, що мене, напевно, моя історія, блядь, закінчиться в 8 класі. В ванні, блядь. Я думала, що моя історія закон. Ніхуя, блядь. Воно мене зробило, блядь, тільки сильнішою. Я можу сказати тільки спасіба всім, хто мене хуйовив, хто казав, що я ніщо, блядь, і хто казав, що, блядь, в мене хуйові ролики. Спасіба, я на цьому виросла, блядь. Все, на цьому конець.